На Прикарпатті у селі Луковиця Богородчанського району вже декілька років поспіль функціонує пластовий табор «Чота крилатих». Цьогоріч у таборі відпочивають діти з Надвірнянського районного товариства «Милосердний самарянин». Завдяки сприянню депутата Надвірнянської міської ради Романа Можака, наша знімальна група побувала в таборі «Окрилені серця» і побачила все на власні очі. Чудовий та незабутній відпочинок для дітей товариство «Милосердний самарян» організували очільники товариства, яке діє під патронатом Надвірнянського деканату Української православної церкви Київського патріархату. Співучасником цієї доброї справи цьогоріч став отець-декан Олег Тряско, а також до організації роботи табору «Окрилені серця» долучилась Надвірнянська міська рада. Сьогодні ми з вами знаходимося дійсно на теренах табору «Чотак крилатих», котра є, власне, домівкою наших Івано-Франківської області пластунів. І вони гостинно запросили наших дітей, дітей товариства «Милосердний самарянин», відпочити тут, у цьому таборі. Завдяки цей табір відбувається, власне, керівництво нашого товариства. Це Тетяні та Сергію Гринькевим, котрі, Тетяна взагалі є давнім пластуном, і вона товаришує із керівниками цього табору, тому вони відгукнулися, щоб ці наші дітки відпочили. Справа в тому, що тут зазвичай дуже стислий графік, і дуже багато людей вже в черзі стоять, щоб відвідувати ці терени. Тому я дякую Богу і дякую, власне, Сашкові Красиличу за те, що він погодився, щоб і наші дітки з Надвірнянщини відпочили. Ми, звичайно, що плануємо ще кілька таборів таких організовувати. І от незабаром буде з 20 липня табір на теренах села Бистриці. А сьогодні ми перебуваємо тут у цьому таборі, бачимо, як дітки гарно відпочивають. Їм зазвичай цей відпочинок дуже пасує, тому що вони вириваються з своїх домівок, вони хочуть побути на лоні природи. Спеціально для цього їм розбито намети, щоб вони могли собі відпочивати так, якби вони би могли відпочивати вже незабаром, коли стануть дорослими. А оскільки вони ще такого віку, що самотужки не можуть організувати таке дозвілля, то ми зусиллям нашої парафії, зусиллям нашого керівництва робимо все можливе. Я також хочу сьогодні сказати, що завдяки патронату міської ради і, зокрема, депутата міської ради Мажака Романа Павловича, як ми неодноразово про це вже говорили, так само сьогодні відбулася наша поїздка до цього табору, тому що в мене так само, на жаль, немає можливості більше уваги приділяти нашим дітям, як би це хотілося, але завдяки тому, що є можливість доїхати, можливість поспілкуватися з дітьми, я хочу сьогодні висловити цю подяку нашим депутатам і, зокрема, Роману Павловичу. Також хочу сказати, що, звичайно, що було б дуже добре, якщо б ми мали більші можливості організовувати такі табори, тому що все, звичайно, сходиться до коштів. Ми всі табори на протязі минулих років робили безкоштовно, і церква брала на себе весь тягар влаштування таких таборів. Зазвичай районна адміністрація допомагає, міська адміністрація допомагає у влаштуванні таких таборів. Цього року є кілька планів такі табори організовувати ще на протязі цього літа, впродовж цього літа. І я сподіваюся, що Господь нам буде сприяти погодою, як бачимо сьогодні, і буде допомагати нам здійснити те, щоб наші діти підростали і могли в такий спосіб зростати духовно і укріплювати себе як дійсно майбутні громадяни нашої держави. Тому що ці діти зранку розпочинають свій відпочинок молитвою, завершують свій день так само молитвою. Кожна трапеза, до якої вони стають, також супроводжується молитвою. І я думаю, що це зерно, яке ми стараємося кинути в зерна їхніх сердець, воно незабаром проросте. І вони, підрісши колись, коли будуть мати своїх діточок, будуть якнайкраще згадувати ці дні в своєму житті. І, звичайно, що і вони будуть хотіти, щоб їхні діти продовжували розпочату нами справу.
Хай Бог поможе. Голова товариства «Милосердний самарянин» Сергій Гриньків, який на час функціонування табору виконує обов'язки коменданта, зазначив, що у таборі діє відповідний розпорядок дня, і діти всебічно і всесторонньо охоплені пізнанням навколишнього світу. Наше товариство взагалі займається в основному з дітьми, це є вік приблизно шкільний весь в основному, є в нас і старші діти, які вже перейшли в розряд уже вихователів, яких ми навчаємо. В основному ми займаємося духовно-просвітницькою роботою, а також, звичайно, і оздоровленням, і спортивні моменти у нас завжди присутні. Також дуже велику увагу приділяємо напрямку табірництва, таборування. Таборування – це вони учать і компас, орієнтування на місцевості, карти, самодопомога, виживання в лісі. Змії повністю всі моменти, які потрібні взагалі людині для того, щоб якби сталася якась така незвичайна з нею пригода в лісі, щоб вона могла повністю себе відчувати захищеною. Також ми проводимо кожен рік, у нас це стабільно, проводимо табори. Сьогоднішній табір у нас є Летунський, називається на цій чуті Крилатих, тобто це місце, де проводиться табір, називається Чута Крилатих. І табір «Окрилені серця» ми вирішили з дітьми порадилися, у нас все завжди спільно відбувається, бо і тут є можливість політати ще на дельтапланах. Дельтаплани, пароплани, аероплани. В даному випадку ми літаємо на пароплани, кожна дитина змогла злетіти в небо, подивитися з висоти пташиного польоту на табір. Розпорядок у нас, звичайно, та як організація, можна сказати, основна частина більш на нас релігійного напрямку просвітницької роботи з молоддю. Розпорядок ранку встаємо, зарядка, молитва, урочисте підняття прапору українського, співаємо гімн, а також дуже насичена програма духовності, і потім йдуть заняття. Тобто перша половина дня у нас повністю відбувається, це є заняття. Воно розбито на такі частини. Вихователі, тобто це старші діти, теж років десь мають 16, 17, 18, вони навчаються, спочатку проходять у нас, потім те, що ми даємо їм матеріал, вони викладають дітям. Також у таборі діти мають змогу всебічно розвиватись, оскільки до переліку заходів, які проводяться у таборі, включені польоти на параплані з інструктором з парапланеризму. Парапланерний вид спорту, він є один з найбезпечніших авіаційних вид в авіаційному спорті. Тобто параплан – це найлегкий і найпростий літальний апарат, який дозволяє опанувати собою навіть дітям. Власне, як проводиться підготовка дітей? Тобто ми спочатку стараємося психологічно настроїти дітей на польоти, тобто щоб вони собі уявили, як це все буде проходити. І починається заняття з такої наземної підготовки, тобто піднімається там на метр, два-три, щоб бачити, як дитина адекватно чи неадекватно сприймає висоту. І тоді вже можемо поступово з інструктором піднімати її на 10, 15, 20 метрів. Тобто навіть деколи дітям кажемо, коли піднімаємося там на 50 метрів, кажемо, що це було 200 метрів, щоб для них це було більший психологічний ефект, що вони будуть думати, що вони дуже високо піднялися. Хоча насправді по безпеці ми літаємо на такій висоті, де можна безпечно спланувати в разі відказу мотора чи в разі появи якоїсь погоди чи пориву вітру, тобто спокійно сісти на землю, не тратити на це багато часу. У спілкуванні з нашим журналістом отець Любомир Тряско, діти якого відпочивають у цьому чудовому таборі, висловив своє захоплення рівнем організації та проведення таборування. Я радий зустрічі із товариством «Милосердного самарянина», так як тут, в цьому товаристві, перебувають мої діти, які кожного року відвідують ці табори. У них є позитивне те, що вони беруть спілкування з своїми однолітками, спілкування із духовними отцями, які час від часу навідують це товариство. Вони згуртовуються у любові один до одного і, відповідно, і до ближніх. Я задоволений цим табором і запрошую всіх, всю молодь, міру своєї можливості відвідувати це товариство. Від спілкування з дітьми та організаторами табору в усіх залишились незабутні враження, адже діти підготували для гостей сценки, які не залишили нікого без посмішок на обличчях. Літати, щоб це не забувати, пароплани.
Але найбільше вражень та адреналіну отримав наш оператор, який у супроводі інструктора здійснив політ небо і закарбував для історії неповторні кадри краси карпатської природи.